За загальною статистикою, по Україні близько 29% підприємств припинили свою роботу. Це провокує ріст безробіття. Також непоодинокими є випадки незаконного звільнення, невиплати заробітної плати. Роботодавець може примушувати писати заяви про звільнення, про надання відпусток без збереження заробітної плати. Як відстоювати свої права у таких випадках, розповідають юристи з Зміїського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Перш за все, треба розуміти, що карантин не може бути підставою для звільнення. Це лише адміністративні та медико-санітарні заходи, що застосовуються для запобігання поширення інфекційних захворювань. Підстави припинення трудового договору регламентуються Кодексом законів про працю України. Трудовий договір взагалі може бути припинений за угодою сторін, за власним бажанням, за письмовою заявою, яку пише працівник власнику за 2 тижні до припинення трудових відносин. Примушення до написання таких заяв про звільнення за угодою сторін або за власним бажанням є незаконним. Під час карантину роботодавець за згодою з працівником може запровадити роботу за гнучким режимом робочого часу або дистанційну роботу, тобто роботу на дому. У випадку, якщо працівник та роботодавець не прийшли все ж таки до згоди в цьому питанні, роботодавець може ввести так званий режим простою, який також оформлюється наказом проведення такого режиму. На час простою не звані працівника, працівнику продовжується виплата заробітної плати, але в розмірі 2/3 тарифного встановленого посадового окладу. У випадках порушення трудових прав варто знати, як діяти. Перше, що ви можете зробити, це написати письмову заяву до роботодавця, в якій вказати про порушення з його боку трудових прав, та подальший намір з вашого боку захистити ваші трудові права. Між іншим, якщо вас хочуть незаконно звільнити, можна нагадати про відповідальність, яка передбачена Кримінальним кодексом України. Бажано робити це в двох примірних і писати заяви. Один примірник вручається під розпис роботодавцю, або треба вимагати зареєструвати заяву з вказанням відмітки на вашому примірнику для подальшого підтвердження, що ви взагалі до нього звертались. Якщо роботодавець відмовився все ж таки отримувати заяву під підпис або реєструвати таку заяву, необхідно піти до пошти та направити цю заяву поштою з повідомленням на юридичну адресу роботодавця. Можна звернутися зі скаргою до управління Держпраці або до комісії з трудових спорів, якщо така створена на підприємстві. Якщо вказані всі заходи не призвели до позитивного результату, працівник, звичайно, може звернутися до суду. Обов'язково треба пам'ятати про строки звернення до суду за вирішенням трудових спорів. У справах про звільнення це строк 1 місяць з дня вручення наказу або видачі трудової книжки. В інших випадках це 3 місяці з моменту, коли ви дізнались або повинні були дізнатись про порушення трудових прав. Ці строки продовжуються на строк дії карантину на теперішній час. У разі порушення законодавства про оплату праці працівник має право звернутися до суду з позовом про стягнення належної йому заробітної плати без будь-якого обмеження якихось строків. По справам про поновлення на роботі та стягнення заробітної плати громадяни звільняються від сплати судового збору. У будь-якому разі, якщо ваші трудові права порушуються роботодавцем, юристи радять проконсультуватися з цього приводу зі спеціалістом. Отримати таку консультацію можна, звернувшися до Центру з надання безоплатної правової допомоги на гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103 через офіційні сторінки системи у соціальних мережах або на електронну пошту. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.